буде створюватися для досягнення високої мети. Звільнити наше суспільство від корупціонерів і, мабуть, побудувати таку модель України, як життя без хабарів. Досвід роботи в фінмоніторингу дозволив мені вже тут сформувати висококваліфіковану команду аналітиків, яка займається саме виявленням неправомірної вигоди та незаконного збагачення та корупціонерів. У мене маленький син, майже 4 роки, і тому я знаходжу сили та натхнення виховувати його. Виклик – це те, що кожного дня ми відчуваємо тиск ззовні на роботу НАБУ. Він і з боку громадськості, тому що всі чекають від нас реальних результатів. З боку засобів масової інформації, тому що вони саме формують громадську думку. І з боку, на жаль, корупціонерів, які, звичайно, не хочуть, щоб ми працювали на результати.